Подожди. Хорошо. Плавно дыхай. Ты чуешь мой голос? Шахта. Да, не могу дышать. Не могу дышать. Плавно дыхай. Не могу. На, Лосун, Лосун. Ты уже один фрагмент нашей работы. Теперь нас забирают. Плавно, плавно. Подивися. Це наш найкрутіший медик. О, бачиш, друг? О, задихав. Красава. Красава. Ти головне дихай. Повільно. Вже можеш, вже можеш. Тобі відкрили легені, вон, бачиш? Ти можеш дихати? Я сьогодні просто супергерой. Я все правильно зробив. Я закрив дві дірки. Воздух не виходить. Поставив іглу. Дай водички, ти ж попив. Поранених? Так, трусоти. Де? Де тут? 150 метрів десь. Туди? Так. Так, друзі. Не те, що щодня, а майже щогодини. Отакі у нас круті воїни. Йому пробило легені. Він майже задихнувся. Офігенні медики, геройські воїни. Красава, друже. Ти красава. І всі, хто винесли, евакуювали. По таким полям. Так, я зараз покажу кості. От, по таким. Скажи, як твій позивний в цьому прекрасному цьому інстаграмі, щоб хлоп потім відосик взяв. Немає можливості все це показати, але... Зараз один з наших героїв. Чекаємо евакуацію. І все буде добре. Обов'язково переможемо.